На білбордах, фасадах, в метро та соцмережах реклами казино нарешті не буде. Так, РНБО має намір врятувати наші очі від чортів з космолоту і закликів розкрутити Олю Полякову, а заодно обмежити вплив грального бізнесу на військовослужбовців. Від моменту розгортання дискусій про епідемію лудоманії до реакції з боку Офісу президента минуло на диво небагато часу. І це не може не тішити. Та чи дійсно швидкі рішення здатні поставити хрест на проблемі? Привіт, з вами Альона. І сьогодні ми поговоримо про те, чому загнуздати ринок азартних розваг складніше, ніж здається. Розберемось, чи дійсно українська економіка тримається на податках від гемблінгу. Як онлайн-контори не лише роблять людей залежними, а й крадуть їх персональні дані. Та, зрештою, навіщо спецслужби Кім Чен Іна клепають власні онлайн-казино? І до чого тут російсько-українська війна? Поїхали, неаполітичні. Про посилення контролю над гральним бізнесом останнім часом не говорив хіба що лінивий. І дійсно, Україна нині зовсім не в тій ситуації, щоб ризикувати боєздатністю війська та добробутом цивільних через якісь казино. Тож для нас ця проблема особливо болюча. Проте масово крутять слоти не лише українці. Світовий ринок азартних ігор стрімко зростає. Через поголовну лудоманію зараз б'ють на сполох усюди, від Балкан до Австралії та США. І не тільки наші зірки падають низько від зубожіння. На заході реклами фрі-спінів не цураються цілком ситі Нікі Мінаж чи Періс Гілтон. Але чому світ так міцно підсів на спускання грошей в кишені казино? Звісно, сказати, що шанси щось виграти на ставках дорівнюють нулю, не можна. Але вони значно менші, ніж може здаватись. Так вже склалось, що наш мозок схильний шукати закономірності там, де їх взагалі немає. І якщо колись ця функція забезпечувала первісним людям виживання, то нині ж частіше змушує носити золото в ломбард. Причина тому таке когнітивне викривлення, як помилка гравця. Тобто хибне уявлення про те, як працює теорія ймовірностей. Візьмімо хоча б рулетку. Обертання її колеса – це подія, результат якої залежить від одного єдиного фактору – простої випадковості. Ви можете моніторити табло, виписувати на папірець, скільки разів яке число випадало, та шукати там логіку. Однак раціонально прорахувати наступний результат буде банально неможливо. Так само на вірогідність успіху не впливає розмір ставки, або ж кількість попередніх поразок. Шанси вгадати завжди однакові, або так, або ні. Однак саме ілюзія контролю змушує людей грати далі. І навіть якщо вам коли-небудь пощастить зірвати куш, скоріш за все до того моменту ви вже спустите суми значно більші за обсяг винагороди. Фактично, казино цього не приховують. На кожному легальному автоматі чи слоті має бути вказано його показник – RTP, себто відсоток повернення коштів від загальної суми ставок. Якщо він дорівнює 93%, це значить, що з кожної внесеної сотні гривень ви можете відіграти 93, а решту забере казино. Це число буквально каже, що в середньому гравці більше програють, ніж заробляють на ставках, що є не надто раціональною угодою. Однак математика – це не завжди аргумент. Адже для багатьох гравців доходи взагалі не в пріоритеті. Якщо покласти любителя слотів під апарат МРТ, буде видно, як його мозок виробляє адреналін і ендорфіни навіть у разі програшу. Тобто радість приносить сам процес, незалежно від результату. І здавалося б, подобається людям грати. І що з того? Закон же не забороняє усім повнолітнім банкрутувати так, як їм того заманеться. І це дійсно не було б бідою, якби мозкова біохімія не викликала лудоманію. Сьогодні Всесвітня організація охорони здоров'я офіційно визнає її хворобою, як наркоманію чи алкоголізм. Однак понад 90% лудоманів ніколи не звертаються по допомогу. Звісно, сама по собі любов до азарту ще не патологія. Але коли людина має гостру жагу відігратись і спускає більше суми, ніж може собі дозволити, це вже симптоми. Последню гривню бросаю, отвечаю.
Не секрет, що борги від гемблінгу годують в тому числі і ринок всіляких швидкогрошей. Бо ж часто густо ігрові платформи навмисно підсовують клієнтам рекламу миттєвих позик. Те, що власниками та інвесторами цих контор є екс-депутати ОПЗЖ та інші сумнівні фігури, розмова окрема. Але торік українці уклали з ними більш ніж 8 мільйонів мікрокредитних договорів на суму понад 40 мільярдів гривень. І не складно здогадатись, які ризики це несе. Все село тероризують колектори. Молодь, що виїхала на навчання до великих міст, понабирала мікрокредитів, набігли драконівські відсотки. І тепер бабусі й дідусі продають паї, щоб виплатити борги онуків. Найбільше шансів заробити собі лудоманію мають люди, що вже страждають від інших психічних хвороб та залежностей. Бо патологічна гра – це не причина, а наслідок проблем. І виникає вона у тих, кому не вдається відволікатись від стресів більш здоровим шляхом. Тому найбільш дієвим лікуванням вважається не якийсь там гіпноз і кодування, а когнітивно-поведінкова та арт-терапія. Простіше кажучи, переключення лудомана на спорт чи творчість. Це теж своєрідна форма гри, але на відміну від слотів, вона не загрожує нічиїй нерухомості. Фактор стресу пояснює і те, чому в зону ризику потрапляють ті, хто має або нестерпно нудну роботу, або ж повністю навпаки, професію, пов'язану з високим рівнем небезпеки. Саме через постійну втому та невпевненість у завтрашньому дні вразливими стають і військові. Особливо ті, що не мають родини чи близьких, про яких треба піклуватися та надсилати кошти. На жаль, солдат, заклопотаний боргами, перестає бути ефективною бойовою одиницею. А прислати на фронт КПТ-терапевта не завжди реально. Саме тому нові обмеження – це не диктаторська спроба забрати в дорослих людей розваги, а турбота про нацбезпеку. Класичний аргумент про свободу вибору тут не надто доречний. Бо ж з точки зору економіки, азартні ігри – це так званий негативний товар. Руйнування сімей, злочинність через банкрутство, загроза боржників потрапити під вплив російських спецслужб, втрата продуктивності робочої сили. Все це псує життя не лише самого лудомана, а й віднімає сукупний добробут усього суспільства. Тому дискутувати про шкоду лудоманії можна довго. І ясно, що проблема є. Однак її реальних масштабів ми насправді не знаємо. Бо якісних досліджень, які б відмежували моральну паніку від суворої статистики, в нас просто немає. Так, в Україні існує реєстр лудоманів. І станом на початок 2024 року там знаходилось 3700 осіб. В теорії потрапити туди можна за рішенням суду через несплату боргів. Але такого досі не траплялось. 99% з наявних там нині залежних опинились у списках за добровільною заявою про самообмеження. Тобто ми можемо лише припускати, скільки гравців з меншим рівнем усвідомленості туди не увійшли. Виключили з реєстру за весь час лише 171 особу. І не тому, що ті одужали, а просто через завершення терміну дії їх заяв. З реальною ж допомогою в нас поки скрутно. Сеанси психологів надто дорогі для тих, хто і так по горло у боргах. А серед приватних клінік чимало контор з антинауковими методами і нахилом у релігійність. Соцслужби пропонують хіба що відому, але також сумнівну програму «12 кроків». А що ж стосується державних диспансерів, то їм тільки торік доручили створити протокол з лікування лудоманії, тож практики в них поки замало. За кордоном дослідженнями та фінансуванням реабілітації часто займаються самі ж гемблінгові компанії. Так, держави обирають шлях найменшого зла та змушують ринок азартних розваг власноруч розгрібати проблеми, які він створює. Та от чи має українська ігорка достатньо ресурсів, щоб вимагати від неї таких кроків? І взагалі, чи дійсно всі проблеми від лудоманії здатен нівелювати її внесок в економіку? Тривалий час гральний бізнес взагалі не приносив до українського держбюджету нічого, крім збитків. На початку незалежності він стихійно квітнув, без особливих вимог з боку влади. Аж доки Юлія Тимошенко не заборонила все, крім лотерей у 2009-му. Щоправда, ті самі лотереї потім спокійно працювали на російських власників та реєстрували звичайні гральні автомати як систему продажу електронних лотерейних квитків. Вони вдають, що вони лотерея.
МВС роками вдавало, що цього не помічає. МВС. Стільки разів наштовхуєшся на МВС, коли спробуєш дізнатись, хто дахує незаконний бізнес. К Авакову. Все вопросы к Авакову. Он крышует это, так что идите и спрашивайте. Все эти годы мы занимаемся и продолжаем заниматься этим вопросом. І попри всі закони, нелегальні заклади були на кожному кроці. Жодних податків вони, звичайно ж, не платили. Тож у 2020-му влада вирішила, що далі так жити не можна. Закон про легалізацію дав зелене світло одразу усім видам азартного бізнесу – від ставок на спорт і покеру до онлайн-гемблінгу. Головна умова – отримати ліцензію. Обійтись без неї можуть хіба що організатори виїзного пивного казино чи тарганячих забігів. Тим же, хто бажає відкрити повноцінне Монте-Карло у Києві, треба сплатити 402 мільйони одразу, а потім 80 з хвостиком щорічно. За кожного однорукого бандита у залі плата окрема. Наразі вона дорівнює 6 мінімальним зарплатам. І це без урахування самої вартості слот-машин, яка може сягати і кількох сотень тисяч гривень за штуку. В сумі отримуємо не надто низький поріг входу на ринок. Тому хоч влада і планувала ще в перший рік легалізації заробити на цьому 7,5 мільярда гривень, реальність дещо розчарувала. Тож далі вся надія покладалась на податки. Для грального бізнесу вони складають ось такий перелік. І в порівнянні з іншими країнами Європи це не найстрашніші відсотки. Але власники гемблінгових платформ все одно бідкаються про нібито завелике навантаження. Так, на початку повномасштабного вторгнення 8 компаній домоглись від Верховної Ради дозволу перейти на спрощене оподаткування. І якщо до того вони сплачували по 200 тисяч гривень податків на день, то після лише 23 тисячі. Бюджет від цього недоотримав кількасот мільйонів доходів. Тож у січні 23-го атракціон щедрості влада згорнула. І це було вигідне рішення. Доходи ліцензійного гемблінгу торік зросли до 55 мільярдів гривень. Як доходи? Обирання людей. Я в шоці, реально я в шоці. Мені навіть доходи це називати, якось це важко. Язик не повертається. Лідерами очікувано стали Космолот, Фавбет та Пінап. Загалом 13 наземних та 17 онлайн-компаній сплатили близько 10 мільярдів гривень податків. Тобто в 14 разів більше, ніж в 22-му. Але хоч такі цифри і виглядають солідно, це точно не найбільший внесок у держбюджет. Навіть мережа супермаркетів АТБ сплачує у 2 рази більшу суму. Однак не кричить у всіх ЗМІ, що українська економіка досі не зачахла саме завдяки їй. До того ж, 10 мільярдів далеко не повний обсяг доходів, які могла б отримати від грального бізнесу держава. В рази більші суми краде ухилення ліцензійних компаній від частини податків, обіг підпільних закладів і різного роду схематоз. Наприклад, міс-кодинг. І, як відомо, операції клієнтів будь-якого банку маркуються 4-значними кодами MCC. І для азартних ігор це 7995. Однак корумповані банки у змові з гемблінговими платформами подекуди позначають ці перекази інакше. Приміром, MCC 5816 – комп'ютерні ігри. Така собі помилка, яка суттєво зменшує податкове навантаження. Саме за такі маніпуляції свого часу поплатився існуванням iBox Bank. Однак це не єдина робоча схема. Ще один варіант називається метчинг. Тобто система виплати тіньових зарплат, де казино об'єднується з не менш недобросовісними, ніж вони, мережами магазинів. Працює все так. Гравець поповнює свій рахунок для ставок, а його кошти йдуть на сервер платіжної системи під виглядом переказу для приватної особи. На ділі гроші прямують до якоїсь умовної прибиральниці заправки, як аналог зарплатні у конверті. А замість цього та сама заправка віддає казино свою чорну готівку, виручену за контрабандні товари. В результаті всі щасливі і неоподатковані. От тільки держбюджет від цього може недоотримувати десятки мільярдів на рік. Все це лише ті маніпуляції, про які правоохоронцям наразі добре відомо. Реальна ж ситуація може бути в рази гірша. І це добре пояснює, звідки в казино стільки грошей. Суто теоретично оплачувати державні програми лікування лудоманії чи донатити нормально, а не потроху, вони б могли. Але, звісно ж, не будуть.
Натомість всі ці шалені доходи йдуть на оплату реклами з кожної праски. Цьогоріч її доля в загальному хронометражу рекламних пауз на АТБ зросла до 3%. В аналогічні періоди минулих років вона становила від 0,6 до 1%. Що ж стосується онлайн-медіа, то там казино оплачує близько 16% всієї комерційної джинси та замовних матеріалів. І не гребують таким не лише інфопомийки на кшталт трухи. Якщо погортати новинні стрічки, неозброєним оком видно, як Уніан стабільно співає оди благодійному фонду Фавбету. НВ відбілюють Космолот. На 24-му каналі тексти проплачує казино «Вулкан», а ТСН вирішили одним спонсором не обмежуватись. Нові постанови РНБО кажуть, що тепер з такої реклами принаймні зникнуть маніпуляції на військову і волонтерську тематику. Та й в принципі це візуальне сміття нарешті пропаде з громадських місць. Але нюанс в тім, що згідно з законом його там не мало бути й до цього. Рекламувати азартні ігри в транспорті чи на білбордах було офіційно заборонено весь цей час. Але шпаринка у вигляді спонсорства спортивних заходів, яке на відміну від прямої реклами було дозволеним, дозволяла паріматчу спокійно світитись на найбільшому екрані Києва. Ясна річ, ідея про нові обмеження довела до паніки ринок реклами. Бо ж від початку повномасштабки замовників і так поменшало. І хто його знає, що буде без щедрих казино. Потенційні збитки медійники вже оцінюють у $500 мільярда на рік. Та чи дійсно заборони запрацюють – велике питання. Якщо з прямим піаром все більш-менш зрозуміло, то контролювати партнерські матеріали чи нативну рекламу юридично куди складніше. Ще з минулого літа всі наші інфлюєнсери опинилися під дією нових законодавчих норм, які регулюють в тому числі й колаборації в соцмережах. Але хліб у якої-небудь верби досі ніхто не поспішає забирати. Ну вот сколько, допустим, стоит вот такая реклама казино? Вони беруть в мене часто, щодня, $500. Крім того, заборона легального ринку ніяк не вирішує проблему реклами казино в телеграм-каналах чи на піратських сайтах. На жаль, ще не всі українці звикли платити за контент і досі грішать походами на всілякі HD-рєзки. Перше, що вони там бачать, це, звісно, реклама фрі-спінів. І скільки б РНБО не блокувало доменні імена цих кінозалів, їх швидко змінюють чи застосовують проксі-сервери. IP-адреси таких платформ здебільшого розташовані в РФ. І хоч HD-рєзка начебто й інвестує в українську озвучку, не варто на це спокушатись. Більша частина компанії все одно базується в Росії та орієнтована саме на той ринок. Тож рекламувати українцям, крім наших ліцензійних, вона спокійно може і ворожі казино. Щоправда, межа між своїми та їхніми тут доволі тонка. Наші чиновники гучно заявляють, що хочуть витіснити росіян з української гральної індустрії, як США у 80-х побороли італійську мафію в Лас-Вегасі. Але на ділі поки що виходить не дуже. На початку війни регуляторна комісія зі скрипом позбавила ліцензії відверто російський 1xBet та частково російський Parimatch. Однак останній досі знаходить лазівки, щоб працювати в Україні. Не секрет, що розробка гемблінг-платформ є великим сегментом української IT-індустрії. І для зручності ігрові контори подекуди створюють власні технологічні компанії. Таку зробив собі і Parimatch. І нині його Great Tech цілком комфортно себе почуває та просто зараз рекрутить наших айтішників на доу. Так само доступним для українців є казино Point Lotto, пов'язане з московицьким ТОВ Мелофон, та букмекерська контора VBet, чиї кінцеві бенефіціари дотичні до російського Фонбету. І копати в цьому полі ще можна ой як довго. Відверто кажучи, в тому, що бізнес, який наживається на співвітчизниках, не гребує контактами з агресором, дивного мало. Але якщо ринок гемблінгу і податки не доплачує, і з московитами водиться, і робить українців лудоманами, чи не ліпше взяти і заборонити його раз і назавжди?
В дискусіях про те, що робити з гральним бізнесом, доволі часто звучать дві крайнощі. Або відчепитись від нього та дати людям насолоджуватися природною схильністю до азарту, або ж, навпаки, закрити все наглухо. Перший варіант завжди закінчується печально. Як, наприклад, це вийшло з Саакартвело. Ліберальні реформи Саакашвілі та зниження податків запустили свого часу в країні бум казино. А заборона на такі розваги в сусідній Туреччині добряче цьому посприяла. Однак надмірно слабкий контроль обернувся, крім доходів у бюджет, шаленим рівнем лудоманії. 40% грузинських підлітків бодай раз грали в казино, а 20% є затятими гравцями. Загалом близько 400 тисяч громадян Грузії страждають на ігроманію. Це близько 10% населення, що значно перевищує європейські показники. І спохватились в Тбілісі тільки зараз. Однак, якщо замість вседозволеності обрати максимальну заборону, нічого доброго теж не вийде. Візьмімо хоча б Південну Корею. Там азартні ігри доступні для всіх, крім самих корейців. Громадяни країни ризикують сісти на кілька років в тюрму, якщо їх спіймають у туристичному казино. Так само під забороною знаходиться і онлайн-гемблінг. Але за офіційною статистикою більше 2 мільйонів дорослих корейців все одно мають лудоманію. Ринок підпільних розваг тут зріс з 70 трильйонів вон у 2016-му до 102 трильйонів минулого року. І що найгірше, частка цих незаконних казино пролазить в країну з Пхеньяну. Так, Північна Корея не така вже й технологічно відстала, якою хоче здаватись власним громадянам. Поки пересічні північні корейці живуть без інтернету, вищі ешелони спокійно розробляють небезпечний софт. Так зване Бюро 39 – це спецслужба робітничої партії КНДР, котра генерує кошти, які не дають ідеям Чучхе зачахнути під міжнародними санкціями. Зазвичай вони друкують фейкові долари та вигадують інші способи оплати деталей ядерних ракет та дорогого коньяку для Кім Чен Іна. А останнім часом дістались і до сфери азарту. Розвідка Сеулу цьогоріч викрила ігрові платформи, які комуністи продавали за $5000 кожну, і брали ще 3000 зверху за техпідтримку. Крім незаконного виманювання коштів південних корейців, сайти містили і шкідливий код, призначений для збору даних користувачів. Викрадену особисту інформацію згодом теж намагались продати кіберзлочинцям. Не кажучи вже про використання її в бозна яких цілях Пхеньяну. Вся ця байка має для України дві моралі. По-перше, в державах з тотальною забороною нелегальний ринок завжди росте. А по-друге, цим фактором неодмінно скористаються вороги. Проти нелегальних платформ аргументів й без того є купа. RTP вони не контролюють, податків не платять і коштів на рекламу мають достатньо. Тому ймовірність збагатитися на таких сайтах менше, а ризику міцно підсісти на гру більше. Кіберполіція подібні речі намагається блокувати. І потік нових гравців це дійсно гальмує. Але ніхто ж не відміняв VPN. А значить, постійні клієнти можуть продовжувати грати собі далі. Щоправда, не без наслідків. Навіть легальні оператори не застраховані від витоків даних. Таке вже відбувалось з американським WinStar чи литовським Olybet. І невідомо, скільки саме людей прокинулось після цього з неочікуваними мікрокредитами. А в нелегальному ж сегменті гравці фактично самі підписуються на такий сценарій. Візьмімо хоча б шалено популярний серед українських школярів Hamster Combat. Так, це не класичне казино, а на перший погляд невинна цяцька, що обіцяє легке збагачення. Проте зареєстрована вона в РФ. А отже, і кремлівські силовики можуть отримати доступ до всіх даних її користувачів в один клік. Милий хом'ячок і так збирає номери телефонів та геолокацій гравців. А якщо справа таки дійде до виплат, розробники безкоштовно отримають ще й купу банківських даних українців. І саме цим небезпечні будь-які нелегальні ігри на гроші. Ворожі платформи свідомо націлюють свою рекламу на деокуповані міста або локації, де перебувають військові. Те, що наші захисники можуть через необачність відправляти гроші агресору, саме собою абсурд.
Але, гадаємо, не варто пояснювати, що це несе за собою і куди страшніші ризики. Саме тому ідея про внесення військових до загального реєстру лудоманів не надто надійна. Такі дані мають надзвичайно суворо охоронятись, щоб ні в якому разі не потрапити до рук рашистської розвідки. Як це забезпечити та які є альтернативи, питання поки відкрите. Але добре, що ця дискусія взагалі відбувається. Адже, як бачимо, повна заборона чи безконтрольність ніколи не є виходом, на відміну від поступової регуляції методом проб і помилок. Підходів до цього існує чимало. Наприклад, в Австралії букмекерів зобов'язують надсилати звіти про детальну статистику виграшів та програшів своїм клієнтам. І дослідження показують, що для гравців це шок-контент, після якого вони бодай трохи прозрівають. Так само розумними є і кроки Британії. Там розміри ставок у слотах обмежують позначкою у 2 фунти для осіб молодше 25 років та не більше 5 фунтів для старших. Держава контролює кількість акцій, бонусів та фрі-спінів. А гравці не можуть витрачати на азарт більш ніж 25% свого офіційного доходу та використовувати кредитні картки. Нещодавно обмеження дійшли і до сфери реклами. Тепер в ній заборонено знімати зіркам, а спортивним командам не дозволяється носити форму, брендовану букмекерами. Безперечно, повністю проблему лудоманії це не вирішує. Однак для всіх залежних держава розробила цілу систему допомоги – MyGameCare. Це не урядовий сайт, створений для галочки, як воно часто буває, а ціла система безкоштовних клінік, чатів і груп підтримки. На платформі є й бібліотека self-help посібників. Тож, якщо ви знаєте англійську та маєте близьких, які потребують допомоги, для початку можете погортати доробок британців. Будемо сподіватися, що потроху до чогось подібного прийде і Україна. Тим паче, що останні постанови вже мають чимало непоганих кроків. Зокрема, таких як заборона на здачу в ломбард тепловізорів. Або ж ідея провести переговори з Apple та Google щодо блокування нелегальних застосунків казино. Це прості рішення, які, скоріш за все, вдасться реалізувати швидко. Чого не скажеш про багаторічну епопею з розробкою системи онлайн-моніторингу. Тобто програму, яка вбудовується у сайти ліцензованих онлайн-казино та відстежує всі платежі. Стягувати податки з виграшів та боротись з міскодингом і метчингом так було б в рази легше. В теорії такий софт навіть дав би змогу встановлювати ліміти на розмір ставок за британським зразком. Однак, коли Україна отримає таку корисну штуку, неясно. Розробками займалась нині ліквідована Країл, а замість неї тепер планують створити 2 абсолютно нових органи. В умовах дефіциту бюджету та браку прозорості це і трата часу, і корупційні ризики. Тож, хоч ми і не можемо натішитись тому, що держава нарешті побачила проблему та намагається рухатися в бік її вирішення, роботи попереду ще багато. А про те, чи достатньо, на вашу думку, цих нововведень і що ще держава має зробити для приборкання ринку гемблінгу, обов'язково пишіть нам в коментарях. Стерти онлайн-казино з лиця землі – сценарій, звісно, привабливий, як і Росії. Але фантастичний, як і Росія. Бетон. В реальності ж заборони грального бізнесу працюють як бій з гідрою. Відрубаєш одну голову, а на місці неї виростає купа інших. Єдиний дієвий шлях – це пошук такого регулювання, яке б не давало ігорці ухилятись від податків та змушувало інвестувати в боротьбу з лудоманією, яку вона приносить. Втім, не варто забувати й про власну відповідальність. Говоріть про небезпеки з родичами і близькими, і не крутіть слоти самі. Ми ж своєю чергою щасливі заявити, що відео неполітичних виходять не за підтримки букмекерів та казино. І, як я й обіцяла одному з такому сервісів, ми нарешті пояснили, чому не варто ними користуватися. Ми ж цінуємо вашу підтримку і вдячні як нашим патронам, так і глядачам. Дякуємо вам за довіру і до наступних зустрічей.
Наприклад, мікрокодінг. Міскодінг. Мікрокодінг. Що? Міскодінг. Інфопомийки на кшталт. Бо ж від початку. Таке смішне слово. Почапок. Фон Бету. Розвідка Сеулу цьогоріч виграла. В рази більші суми краде. Щось мені хочеться прочитати краде. Я відвикла читати літеру Р. Якщо з прямим. Я сказала for the win і все, і воно, коротше, все далі як в тумані. На спорт чи творчість. Спорт. Не дарма. Мені так сподобався цей рілс, який тобі вислала. Чого ти прийшов в зал? Бо менталку треба фіксити. Щось воно швидко дуже почало бігти. Ні, воно швидко почало бігти. Ти мене нервуєш. З лікування лудоманії. Обіг підпільних. То їм тільки Торі. Що в мене з цим реченням? Горло.